Здравствуйте, Мустафа. Очень признательны вам, что нашли время с нами пообщаться. И сразу хочется спросить, транспортный безвиз принят? Расшифруйте, что это и почему это для Украины победа? До сьогоднішнього дня, коли в нас будь-який перевізник виїжджав за кордон, мається на увазі або пасажирські, або вантажі, він мав отримати дозвіл на перетин державного кордону з цими країнами Європейського Союзу. І зазвичай в кінці року була велика криза, саме пов'язана з тим, що була нестача цих дозволів. В першу чергу це з країнами, які в нас спільний кордон. Республіка Польща, Румунія, Угорщина, Словакія, трохи менше Молдавія. І це призводило до того, що починаючи з серпня, вартість фрахту зростала дуже швидко. Люди не могли вивезти свою продукцію. І, наприклад, минулого року за кризи з польськими дозволами ми втратили там до 500 мільйонів євро, тільки тому, що не було їх. Просто ринок став. Тепер, коли ми підписали угоду, ми її почали готувати минулому році в серпні, всі наші перевізники спокійно їдуть в Європейський Союз, тобто їм немає такої необхідності отримати дозвіл. До чого це призведе і що це нам дасть? Да? В першу чергу, собівартість продукції, яку отримує європеєць, вона буде менше. Він отримує нашу продукцію дешевше, буде більше попит, ми більше вивеземо. Друге, для наших товаровідправників, для них вже не буде такої проблеми, що вони можуть виробити свою продукцію, а потім її не змогти вивезти. От в минулому році така ситуація була. Тому зараз це оцей безвіз. Ми по факту стаємо рівноправними членами транспортної галузі всього Європейського Союзу. Як це транспортне соглашення, от, а лібералізація автоперевозок скажеться на бізнесі і на українцях? Ми отримуємо можливість працювати на європейських ринках, так само, як працюють інші європейські перевізники. Я можу вам зараз точно гарантувати, через 3-5 років українські перевізники будуть одними з найбільших в Європейському Союзі. Першу чергу, тому що в нас дуже агресивно розвиваючийся ринок перевезень. Друге, в нас багато людей, які хочуть працювати водіями. В Європейському Союзі зараз дефіцит водіїв. Третє, в нас немає такої жорсткої регуляції, як в Європейському Союзі, щодо вартості і фрахту, і послуг з перевезень. Зараз польські перевізники найбільші в Європейському Союзі. Їхній флот складає десь там 300 тисяч автомобілів вантажних. В нас зараз 150-170. Є всі шанси дуже швидко стати одним з найбільших в Європейському Союзі. В минулому році за 3 місяці ми видали 600 ліцензій. В цьому році за цей самий період ми видали 4 тисячі ліцензій. Це в 7 разів. 4 тисячі просто. Уявіть собі цей масштаб. До цього додайте, будь ласка, що в нас ще не пік сезону по врожаю. Ми відкриємо нові пункти пропуску. На румунському напрямку, на польському напрямку, в першу чергу. Каков механізм оформлення, от якщо простими словами? По-перше, треба отримати ліцензію на міжнародні перевезення. Пасажирські або вантажні. До речі, дуже перспективний напрямок – це паливо, наприклад, да? Або військові вантажі. То ви отримуєте цю ліцензію. Якщо це небезпечні вантажі, ви отримуєте ще додаткові права від Головного сервісного центру МВС України. У вас є водій, який має підготовку, і все. А права? Усі права українські, будь-якого зразка, яке в нас є, зараз визнаються в Європейському Союзі. Крапка. Чому це важливо? Тому що дуже багато людей, які виїхали, вони біженці там, треба було повертатися в Україну, переробляти, перевидавати, продовжувати ресурс. А зараз не потрібно, вони просто йдуть цими правами. Коли вступає в силу? Повноцінно воно вступає в силу після ратифікації. Тобто парламенти країн мають його проголосувати. Але в угоді прописано, що вона може вступати в силу ще до того, як буде ратифіковано. Наприклад, чіткий сигнал від Республіки Польща. Вона видала циркуляр, що з понеділка в нас вже не потрібно буде дозволів взагалі. Ми з свого боку готуємо наші листи. Я сподіваюся, що сьогодні-завтра ми підпишемо, ці листи будуть надіслані. Ми також надішлемо зараз всім партнерам, що в Україну теж не потрібно більше дозволів. Я думаю, що з країнами, які в нас є спільний кордон, тобто там Польщею, Румунією, Угорщиною, Словаччиною і Молдовою, у нас не буде цієї проблеми. Тобто ми отримаємо це вже день, два, три. Але ми точно розуміємо, що без того, щоб ми розвивали інфраструктуру на пунктах пропуску, відкривали нові пункти пропуску, будували нові дороги і там спрощували процедури, черги будуть завжди. Хто за це відповідає? Це прикордонна служба, митна служба, Міністерство інфраструктури, чи це місцева адміністрація, чи це просто керівник контролю митного пункту. Тому було створено єдину робочу групу
в яку увійшли всі представники цих служб, в тому числі Міністерство фінансів, Міністерство закордонних справ, яку очолив міністр інфраструктури Олександр Миколайович Кубраков, з метою покращення ситуації на кордонах. І вона складає з двох питань. Це інфраструктурні речі, будівництво, і те, що ми зробили, наприклад, на Краківці, наш перший крок був, да? Розведення вантажного і пасажирського потоків, вони розведені, і за даними, які в нас є зараз, за 4 тижні, якщо брати там порівняння, у нас на 40% збільшилась кількість машин, які проїжджають. І це не те, що можна приховати або намалювати на папірці. Будь-то, хто зараз їде в Краківець, може подивитись, як там швидко проїжджає, ну, поки що легковий транспорт. За тиждень-півтора так само поїде автобуси там. В нас Ягодин буде повністю перетворений, це на польському кордоні, повністю вантажний. В вівторок почався ремонт мостів на Ягодині. Це два пункти пропуску, які ми робимо на польському кордоні. І зараз от ми післязавтра будемо в Румунії. Це другий по величині поток, який зараз їде через пункти пропуску на румунському кордоні. Це Парубне, в першу чергу, і Рівне-Джуджулешти, тому що це порт Констанца, куди їдуть наші всі вантажі. Я сподіваюся, що нам вдасться протягом наступних 4-5 місяців відкрити ще два великих вантажних пункти пропуску на румунському кордоні – це Діківці і Красноїльськ. Це те, що ми займаємося зараз. Я сподіваюся, що до кінця року в нас питання черг буде вирішено. Це дуже важлива історія. Я розумію, які проблеми зараз будуть стикатися наші перевізники в цю погоду у чергах. Спасибо большое вам за содержательне інтерв'ю і за вашу роботу. Дякую вам. І вам за роботу теж.